Кіровоградщина увійшла до десятки регіонів, де реалізують пілотний проект, у рамках якого фахівці різного напрямку сприятимуть адаптації дітей до 4-річного віку із інвалідністю та їхніх батьків у родинах та соціумі. До таких сімей додому приходитиме медик, педагог і соціальний працівник, які навчатимуть і батьків, і дитину взаємодії один із одним. Мова йде про дітей із інвалідністю, синдромом Дауна, з особливостями аутичного спектру та рідкісними захворюваннями. Такий проєкт уже реалізували в 4 областях України. Раннє втручання, ви розумієте, що це ми говоримо не тільки про дітей, які народилися з неповносправністю або мають такий ризик, про їх раннє виявлення як медичними працівниками, так і вже по життю вести треба цю сім'ю, не тільки дитину. Ми говоримо про те, щоб зберегти сім'ю. Наталка Маринець, Олександр Коростовський, телевізійні новини CBN. Цього тижня у всіх медзакладах області першого рівня запрацює телемедицина. Аби якісно надавати послугу жителям Кіровоградщини, для амбулаторій придбають ще 123 комплекти спеціального обладнання. 11 уже функціонують. Відтак, первинка загалом матиме 134 комплекти сучасної медтехніки. Під час початкового етапу працювали 11 комплектів в 11 амбулаторії. Протягом цього періоду відбувалась процедура закупівель телемедичного обладнання для всіх сільських лікарських амбулаторій Кіровоградської області. Ця процедура вже на етапі завершення. З минулого тижня розпочалась поставка телемедичного обладнання по територіях. І з 10.07 починає працювати системно послуга телемедицини на всій території Кіровоградської області. Наталка Маринець, Олександр Коростовський, телевізійні новини CBN. Майже 30 мільйонів гривень має Кропивницький на ремонт доріг у цьому році. Ще близько 20 мільйонів комунальне підприємство «Універсал-2005» скерує на грейдерування та поточні і ямкові ремонти. Ми маємо дорожню карту, ми маємо програму і цю програму крок за кроком виконуємо. Програма повинна виконуватись, якість виконання робіт повинна бути максимальною і експлуатація існуючих доріг повинна бути також на високому рівні. Олена Сідорова, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. У 5-й поспіль в Олександрійському районі відбувся молодіжний табір «Патріот». Цього року він зібрав 30 талановитих підлітків із 6 районів Кіровоградщини. Дітей відбирали заздалегідь за допомогою анкетування. В цьому таборі я вперше, і я дуже рада, що потрапила саме сюди. Як я знаю, що сюди потрапляють дуже тяжко і потрібно пройти відбір. Ну, я пройшла, і я дуже вдячна цьому. І я приїхала, щоб знайти нових друзів, чомусь навчитися, щось нове побачити. У перший табір «Патріот» приймала приютівська громада. Діти навчалися і відпочивали на базі Голубківського навчально-виховного комплексу. Організатори влаштували зустрічі і живе спілкування з лідерами громад. Сьогодні ми грали із дітьми разом у гру «Світ громад». Ми побачили, наскільки вони креативні, наскільки вони можуть самі продукувати ідеї. І іноді навіть сам не встигаєш за їхніми думками. Тому для громад, для будь-яких територій, молодь – це їхня рушійна сила. Дітей у таборі поділили на 3 команди і за кожною закріпили вожатого. Відпочивали 5 днів. В цьому році ми були Світловодський річковий термінал. Таким бонусом Світловодщина нас балує, яхти катаємося. Да. Вчора буквально ми були у Кропивницькому. По плану пішли обласна рада, облдержадміністрація, це був завод «Ельворті». Вони постійно, вони вже нас знають, радо зустрічають. Це був музей пожежної охорони. Відвідали краєзнавчий музей, така теж родзинка нашої Кіровоградщини. До насиченої табірної програми додали різноманітні тренінги та розвиваючі ігри, емоційні вправи на довіру, а також профорієнтаційний квест. Я в цьому таборі вже другий раз. І коли перший раз я сюди потрапила, це було 2 роки тому, я взагалі не розуміла, що тут роблю. А вже цього року я розумію, що це реально була можливість вийти зі своєї зони комфорту. Тому що коли ти там виїжджаєш на якісь там заходи, коли ти знайомишся з такими цікавими людьми, досвідченими, ти просто піднімаєшся на кожну сходинку свого розвитку. За майже тиждень відпочинку діти знайшли нових друзів, отримали нові знання і чимало дізналися про рідний край. Дуже весело, нові знайомства, нові враження, дуже багато цікавих людей, дуже подобається, дуже весело, класні дискотеки. Ірина Гайдук, Олександр Кумпан, телевізійні новини CBN.